відключення електроенергії – це проблема не лише побутова у квартирі чи будинку. Через відімкнення світла не працюють у Тернополі деякі світлофори. Тож ми вирушаємо з оператором перевірити, яка ситуація на найбільш складних ділянках і на найбільш складних перехрестях, а також що думають люди. Хаос в години пік. Так можна назвати перехрестя у Тернополі, коли вимкнені світлофори. Люди переходять дорогу, коли хочуть і де хочуть. Водії, забуваючи, що без світлофора діють розмітка і знаки, їдуть, аби першими проскочити. Це навіть часом виглядає комічно, якби не було трагічно. Адже аварії останнім часом на перехрестях трапляються щоранку і щовечора. Свідком такого колапсу часто стає наш оператор Андрій. Їдучи на зйомку чи на роботу, помічає, які місця в час блекауту найскладніші. Ось, наприклад, на ринку, де постійний рух, люди перебігають один перед одного. Я б на місці муніципалів сюди поставив регулювальника, оскільки тут є небезпека для життя і здоров'я пішоходів. Окрім ринку, складна ситуація і на перехресті з Луки 15 квітня Купчинського. Тут навіть за час зйомки бачимо, як жінка вичікує і через дві суцільних перебігає дорогу. Порушую дуже правила руху. Ви порушуєте? Ну, як же. Бо неправильно прийшла. І якщо вдень її водії помітять, то ввечері такі порушення людям можуть вартувати життя. Люди, які перебігають дорогу ввечері, є взагалі окремою загрозою. І в першу чергу для своєї ж безпеки. На перехрестях і пішоходах деякі з них навіть не включають ліхтариків, а просто в темному одязі, в куртці, в штанах, в капюшонах просто перебігають дорогу. Бо вони думають, що якщо вони на пішохідному переході чи на світлофорі, то їх має зразу машина пропустити. Кількість аварій у Тернополі збільшується. Щодня поліцейські подають інформацію про постраждалих чи загиблих пішоходів. Але тернополяни переконують, водії теж необережні. Якби не гнав тут на пішоході, наприклад, на тій вулиці, тут не треба гнати. А він десь інженер. Тут до 60 кілометрів навіть не можна їхати. А вони їдуть, що одно. Тут складне перехрестя, так? І для водіїв, і для пішоходів. Ну, я ж тут навіть вон. Навіть там, коли лікарні, там каже, що не можна чи переходити, а він їде, що одно їде, особливо від лікарні той правий поворот. Ти ж йдеш по переході, а він вже треба, він має переїхати, ще сигнал. А водії наголошують, без світлофорів складно порозумітися на дорогах, тому потребують регулювальників. На перехресті, там біля катедри на Східному, тільки раз регулювальник, він постійно там працює. Тут на перехресті ніколи в житті не було, тут ніколи не було. Ти не знаю, пішоходи всі чорні куртки вдягають, їх майже не видно. Тільки деякі розумні люди беруть фонарик і їх видно, або щось таке, що світло відбиваєш. А так, то я б не сказав, що легше стало їздити. А діти? Діти? Дітей майже ніколи не бачу. Якщо бачу, то вони з батьками переходять, як все як має бути. А також, що перебігати, то ні. Регулювати рух на складні перехрестя виходять патрульні поліцейські. Але ж не можуть стояти цілий день чи на всіх локаціях. Зазвичай регулювання потрібне саме тоді, коли йде час пік, коли більший потік транспорту і саме коли вимкнене регулювання дорожнього руху світлофорами, коли відсутня електроенергія. Найбільш складніші перехрестя в Тернополі – це є перехрестя 15 квітня з Луки, Степана Бандери – Коновальця, також Руська – Замкова. Це такі три найголовніші перехрестя, які нам доводиться регулювати рух. Патрульні просять водіїв та пішоходів повторити або ж вивчити правила регулювальника. Бо поки що більшість, навіть коли бачить вказівки, їдуть хто як хоче. Ці жести потрібно вивчити, хоча їх небагато, всього-навсього три. І кожен, якби поставився до цього свідоміше, то, мабуть, в нас би не було такої проблеми, що або водій, або пішохід не знає цих жестів і створює перешкоду іншим учасникам дорожнього руху. Отож, перший жест – рука вверх. Жест регулювальника, який забороняє всім учасникам дорожнього руху продовжувати рух. Другий жест – руки вбік. Руки можуть бути як опущені, так може бути одна рука до грудей, інша опущена. Цей жест дозволяє переходити пішоходам за спиною і перед грудьми. Іншим учасникам, тобто водіям, цей рух дозволяє проїжджати з рукава в рукав, образно говоря, і повертати праворуч. Рух на спину, на груди заборонений. Третій жест. Одна рука прямо, друга вбік. Цей жест, коли я стою, наприклад, от до цього до камери,
Цей жест регулювальника дозволяє поворот тільки праворуч. Жести регулювальника ігнорувати не можна. Це порушення правил дорожнього руху. Штраф – 510 гривень. І пам'ятайте, нам не страшний жоден блекаут, якщо кожен, і водій, і пішохід, буде дбати про власну безпеку і безпеку дорожнього руху.